Село Дерцин приєднується до Мукачівської ОТГ. Сьогодні на позачерговій сесії міської ради було прийнято рішення про добровільне приєднання громади з села Дерцин до Мукачівської міської ОТГ. Це вже шостий населений пункт, котрий приєднався до міста обласного значення. Сільський голова Юлій Матей розповів, таке рішення громади села Дерцин очевидне, адже місцеві жителі завжди були пов'язані з містом. Додає, від приєднання, як і всі, очікують покращення ремонту доріг, державних установ, розвитку інфраструктури та села загалом. Депутати підтримали рішення одноголосно. Що ми таке рішення приймаємо вперше, тому що попередні громади приєдналися до міста без висновку ОДА. І це добре, що перейде повністю згідно процедури. Також хочу вам ще анонсувати, що нам треба в четвер провести ще одну позачергову сесію на 5-10 хвилин, щоб прийняти кінцеве рішення по приєднанню Дерцинської сільської ради. Для чого це треба зробити? Ми відразу вже в четвер подамо документи на Кабінет міністрів, відповідно на Верховну Раду України. Закон минулої п'ятниці був прийнятий в першому читанні про державний бюджет. Відповідно, нам треба, щоб внесли зміни в закон про державний бюджет. Також, щоб Дерцина з 1 січня працювала об'єднаним бюджетом з Мукачівською об'єднаною територіальною громадою.